Добрий вечір, Опанасович. Як ваше здоров'ячко? Ой, не кричіть, не вірю. Не болить у вас спина. А вам тільки 67. Он, подивіться на Оксану. Вся така молода, руміяна, активна, усміхається. Зможе прямо зараз підняти обидві гирі. До речі, у мене оголошення. Так як сьогодні ми з вами зачитаємо вірш «Ривок», я вам скажу новину. Мені запропонували виступити у вправі «Ривок», і я погодився. Ми усі їдемо на змагання. Так, Опанасович, і ви. Ой, не шукайте відмовок, не приймається. Ні. І Оксана теж буде нас гирю піднімати. Я вас навчу. Нічого, що ви ні разу гирю не тримали в руці. Здоров'я треба тренувати. Отже, ривок. Вправа дуже проста. Беріть листочок та ручку. Теоретична частина. Гирьовий спорт автономний, інвертар скромний. Для ривка нам потрібно лише 7 речей. Отже, записуйте, Опанасович, Оксано. Найперше, що нам потрібно, це власне гиря, як не дивно. Друге, записуємо. Друге, собака середнього зросту. Не поспішаємо з запитаннями, записуємо, я все поясню. Собака середнього зросту. Записали? Книга з твердим переплетом. Четверте. Річка з водою по пояс. Пишемо. П'яте. Наручний годинник з металевим ремінцем. Шосте. Поршень звичайний. І сьоме лампочка. Так, усе найнеобхідніше для гирьового спорту, для виконання вправи ривок. Найперші ази. Запитання до вас. Уявлення маєте про вправу ривок? Що таке маятниковий рух? Оксана, правильно. Маятник – це коли щось гойдається. Так, щось гойдається. І в такому випадку, ви вже знаєте, ми почнемо урок гирьового спорту. Я вас навчу вправі ривка, навіть не торкаючися до гирі. Отже, гиря, нам потрібно підняти гирю догори з підлоги способом маятника. Тобто ми розшатуємо гирю і заводимо наверх. Отже, ставлямо гирю перед собою. На якій відстані гиря повинна знаходитися перед нами у вихідному положенні? Як ви гадаєте? Добре. Починаємо використовувати речі з нашого списку. Гиря повинна знаходитися на такій відстані від вас, щоб собака середнього зросту могла пробігти між вами та гирею. Наступне. Підйом гирі з підлоги. Підйом гирі з підлоги повинен проводитися з прямою спиною, з уявною книгою з твердим переплетом на голові. Тобто спину тримаємо рівно, нахиляємося по гирю рівно, беремо і далі вагон. Дуже важливий момент. Підрив. Як підірвати гирю, щоб вона вилетіла догори легко і невимушено? Для цього уявляємо нас. Усіх, Опанасович, Оксана, я, по пояс в річці. Так, уявляємо, що ми робимо ривок. Для того, щоб вирвати гирю з води, з товщі води, вам потрібна дебела потуга. Але щойно гиря вилетіла з товщі води,
Далі вона летить за інерцією сама, і вам просто треба підставити руку. Оп, готово. Дуже легко і елементарно. Як гиря дужка гирі повинна знаходитися на долоні, на основі долоні. Ну, для тих, хто займається там тією хіропрактикою, на долоні є лінії. Для тих, хто не розуміє, дивимося сюди, і ми бачимо, як повинна в нас лежати дужка гирі. Якщо і це не зрозуміло, беремо годинник з металевим браслетом, просто одягаємо, кидаємо, і він сам лягає так, як потрібно, імітуючи позицію дужки гирі на основі долоні. Зрозуміло. Але забув вам сказати, момент підриву. Вся вправа виконується виключно ногами, так як у вас ноги сильніші за руки. Руки взагалі виконують функцію линви, тобто зв'язок. Рукою ви не повинні робити нічого. Мінімум, що ви робите рукою, це тримаєте снаряд і максимум направляєте снаряд. Не потрібно тягти на біцепс гирю догори. Це дуже груба помилка. Отже, нам потрібен кач. Для чого нам потрібен кач? Щоб гирю виштовхнути наверх, а потім спустити амортизовано донизу, потрібен кач. Отже, я вам покажу. Нам потрібно розкачати коліна. Так, для цього правильно, Опанасович. Still Snoop Dogg and D.I. Guess who's back? Still doing that shit, Andre? Oh, for sure. Yeah. Check me out. Still Dre Day, AK, though I've grown a lot, can't keep it home a lot, cause when I frequent the spots that I'm known to rock, you hear the bass from the truck when I'm on the block. Ladies, they pay homage, but haters say Dre fell off. How? My last album was The Chronic. They wanna know if he still got it. They say rap's changed, they wanna know how I feel about if you it. You ain't up on pain. Dr. Dre is the name, I'm ahead of my gang. Still puffin' my leaf, still with the beats. Still not loving police. Still rock my khakis with a cuff and a crease. Still got love for the streets, reppin' 213. Still the beats bang, still doing my thing. Since I left, ain't too much change. Still, I'm representing for them gangsters all across the world. Still, hitting them corners in the lullabies, girl. Still, taking my time to perfect the beat. And I still got love for the streets. It's the D.R.A. На другий раз ми коліна згинаємо для підриву снаряду вверх. Так, зрозуміло. Далі. Легким порухом відкручування лампочки ми скидаємо гирю з руки, і вона вже самостійно летить донизу. У цей час, відпочиваючи, розслабляючися, ми відхиляємося назад. Для чого? Для скорочення відстані снаряду і між центром тяжіння тіла. Таким чином гиря летить донизу. Ми за нею трішки нахиляємося, але не дуже. І знову наш кач. Так, Опанасович. Сама. Приємний. Саме так. Отже, гиря зустрілася так. Так, сидячи не тучно. Але що поробити. І все. Зрозуміло? Добре. Їдемо на змагання. Перемагати. Ну, а зараз почнімо ефір. Так, Опанасович, тренування буде після випуску. Так, камера, пуск. Хвацько вітаю вас, глядачі, на нашому вечорі «Полтава літературна». Як завжди, о цій порі ми продовжуємо з вами розбір залізної лірики від Михайла Оліника.
І на черзі у нас вірш «Ривок». Без зайвих слів ми розпочнемо прочитання цього вірша. Знову магнезія в дужку втираю, сиплеться білий пісок. Суперників пам'яті перебираю, готуюся йти на ривок. На підготовку всього 2 хвилини. Ігорі знову в руках. Хто найпершим підкорить вершину, залежить тепер від ривка. Тільки 10 хвилин мене відділяють від місця на п'єдесталі. Переможця завжди визначають сильні пальці і хват на металі. Хай дихаю я тут тяжко, об'ємно, підйом за підйомом вперед. Через 10 хвилин маю надію, перемога в ривку мене уже жде. Дякую, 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 дякую. Всі гайовики знають, що той, хто володіє ривком, володіє перемогою. Той, хто багато рве, багато медалей збирає вдома. Так, всі, хто мають довгу долоню, довгі пальці, можуть справно грати на піаніно та перемагати в гайовому спорті. Тому займайтеся гайовим спортом. Я вам дякую за увагу. З вами була Полтава літературна. До наступних зустрічей з Полтавою літературною. Мою свинцеву голову залило оловом і тягне донизу, наче повну валізу. Така світла макитра, мудра і хитра, враз обважніла і потемніла. Як тебе звати? Та замість питання смішні запитання.